Приховувала від декларування мільйонні статки. Працівники ДБР повідомили про підозру заступниці головного лікаря Львівської обласної медико-соціальної експертної комісії. Її підозрюють у декларуванні недостовірної інформації про об'єкти нерухомості і транспортні засоби на мільйони гривень. Відповідно до інформації, яка опублікована на сайті Львівської обласної МСЕК, у головного лікаря Володимира Рашота, є лише одна заступниця Руслана Іваночко. За даними слідства, посадовиця подала декларацію за 2023 рік, у якій не зазначила відомості про наявність у неї та її чоловіка, об'єктів нерухомості та авто. Зокрема, вона не задекларувала гараж, який перебуває в оренді, а також дві машини преміум-класу, оформлені на родичів, якими посадовиця користується. Їхня вартість сягає 6 мільйонів гривень. Наразі їй загрожує позбавлення волі на строк до двох років. Також жінці вручали клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді застави та відсторонення від посади. Крім того, за даними офісу генпрокурора, в межах розслідування перевіряють причетність підозрюваної до прийняття безпідставних рішень про присвоєння груп інвалідності. Додамо, що 28 жовтня ЗМІ повідомляли про обшуки в очільника Львівської обласної медико-соціальної експертної комісії Володимира Рашоте, який за 2023 рік задекларував близько півмільйона гривень зарплати і понад 120 тисяч гривень пенсії. Обшуки тоді проводили і в будинку його заступниці Руслана Іваночко. Нагадаємо, що скандали із МСЕКами розпочалися ще 4 жовтня, коли керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи Тетяну Крупу та її сина начальника обласного пенсійного фонду Олександра Крупу викрили на незаконному збагаченні. Під час обшуків у них знайшли лише готівкою майже 6 мільйонів доларів. Після чого їй обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 60 діб із можливістю внесення застави розміром в понад 500 мільйонів гривень. Згодом на одержанні неправомірної вигоди викрили із заступницю голови центральної медико-соціальної експертної комісії, яка за даними слідства обіцяла за дві тисячі доларів оформити військовозобов'язаному фіктивні документи про інвалідність, щоб уникнути призову. І нібито навіть переконувала чоловіка, що вже не вперше вирішувала подібні питання, а тому знає, як це робити. Також правоохоронці викрили на хабарі керівницю однієї з районних медико-соціальних експертних комісій Кировоградщини. Вона просила 2 тисячі доларів від пораненого воїна за пожиттєве встановлення йому другої групи інвалідності. До слова президент України Володимир Зеленський ввів у дію рішення РНБО про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій з 31 грудня 2024 року. Згодом Кабінет міністрів подав у Верховну Раду законопроєкт про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій. Софія Фанко, телеканал НТА.